Скільки було Іля була польських військових єдност під Оджалом на Волині в тамтен час. Що ще димтищенці? Виобразьте собі. Тащили знайдуємо ще в цілкій боєздатності. Був час винищаємо 100 тищенці поляків. І вони поляці ніць не робимо. І вони в відповідь за версією польських істориків винищаємо тільки 2-3 тищенці українців. То сон бредні. Це ж бред. Скільки було польських воєнних підрозділень на Волині в той час? В то время 6-7 тысяч. Так? Представьте себе, эти силы стоят в боевой готовности, и тут истребляют 100 тысяч, да, поляков, и они ничего не делают. И они в ответ, истребляют только за версией польских историков только 2-3 тысячи украинцев. Это ж бред.